Нападника з бензопилкою таки затримали швейцарські та німецькі поліцейські. Одна з найбільших операцій в історії Швейцарії завершилася вдало. Правоохоронці полювали на 50-річного Франца Врусіса, який два дні тому в місті Шлафхаузен напав на людей з бензопилкою, поранивши двох. Затримали злочинця за 60 кілометрів від місця атаки у місті Тальвіль. Відомо, що до нападу чоловік жив у лісі, мав дві судимості за правопорушення зі зброєю.